У новому меморандумі про співпрацю з МВФ є пункти і про боротьбу з корупцією. Зокрема, конкретний термін проведення аудиту НАБУ – до липня. Нагадаю, що саме аудит може бути єдиною підставою для звільнення директора бюро та перевірки ефективності роботи бюро. Але от з аудитом великі проблеми. По-перше, дуже довго тривала епопея з обранням, власне, аудиторів. Їх троє – від Кабміну, Президента та Верховної Ради. А коли нарешті всіх призначили, з'ясувалося, що їм потрібні ще й свій апарат та гроші на діяльність, а от цього немає. Як повідомив Павло Жебрівський, якого призначили аудитором за квотою президента, проекти фінансових рішень хоч і давно розроблені, проте не затверджені. Отже, Жебрівський оголосив про звільнення від обов'язків аудитора НАБУ. Кого призначать на заміну, досі невідомо. Аудит наразі, виявляється, заблокований. Давайте саме з цієї теми почнемо розмову з політиками. Тетяною Остріковою, народним депутатом, що представляє фракцію «Самопоміч». Вітаю вас, Тетяно, дякую, що прийшли. Та Володимиром Куренним, депутатом від блоку Петра Порошенка. До речі, пан Володимир у цій раді новачок, так, пане Володимире? Ви стали депутатом нещодавно, після того, як Ірина Фріз перейшла на роботу в уряд. Я навіть не знаю, чи привітати вас із цим злетом таким у вашій кар'єрі, чи навпаки поспівчувати. Ваші відчуття перші які? Двома словами. Ну, це трошки гірше, ніж було. Я вже був в Верховній Раді і можу порівнювати. Ну і наскільки впала у нас інститут парламентаризму, чи навпаки розвивається? Сукупний IQ цієї Верховної Ради трошки нижчий. Трошки нижчий. Попередньої. Ну що ж, звикайте, сподіваюся, що вам дасть його хоч трошки, але підвищити. Будемо підвищувати. Давайте почнемо з Тетяни все ж таки. Тетяна, от після того всього, що я щойно виклав, ви вірите в те, що аудит НАБУ врешті-решт колись буде та буде проведений? І коли буде прийняте рішення, може бути прийнятим рішення про фінансування цього органу? Давайте подивимось в історію. Коли наш парламент творив закон про НАБУ, задумувався аудит його щорічний, незалежний. І під словом «незалежний» мався в першу чергу на увазі іноземний. Чому іноземний? Тому що з такими важкими, важливими, особливо важливими справами, які потрібно було би перевіряти і аудитувати, в Україні складно знайти такого юриста або такого фахового експерта, який був би незалежним. Тому задумували, що це буде аудит, в першу чергу, іноземний. І це означало би, що з державного бюджету на його проведення кошти не будуть виділятися. І саме тому наша фракція пропонувала двох іноземних експертів. Це Роберт Сторч і Карлос Кастресана. Це відомі фахівці, які працюють на визнаній міжнародній інституції. І вони готові ж були Сторч робив аудит ФБР, наприклад, до прикладу. І безумовно, що на їх роботу виділялись кошти платниками податків Америки. Тобто це були кошти іноземного фінансування. Але через те, що владна коаліція призначила залежних від себе людей, і тепер ці люди пишуть заяви, що вони без грошей працювати не хочуть. Насправді це все, ви ж розумієте, що це все танці спрямовані на те, щоби дискредитувати власне діяльність антикорупційних органів. І щоб цей аудит до кінця не провести. Пане Володимире, ваша думка, буде цей аудит врешті-решт проведений чи ні? І чи витримає, до речі, нинішній очільник НАБУ Артем Ситник цей аудит у разі його проведення? Час покаже, витримає голова НАБУ цей аудит чи ні. Я впевнений, що він відбудеться, бо це, до речі, зобов'язання України і меморандумі щодо продовження фінансування Міжнародним валютним фондом. Один з пунктів цього меморандуму якраз незалежний аудит, який буде обов'язково проведений. І зараз вирішується тільки технічне питання. Щодо того, що аудит нашого державного органу, нашої інституції повинен сплачувати американські платник податків, ну це трошки несерйозно, бо насправді такого не існує в жодній країні світу. Але так само несерйозно, пане Володимире, вибачте, вас перебив, що МВФ уже нам просто диктує, коли ми маємо закінчити цей аудит. Ну, не вірять уже. Насправді, Міжнародний валютний фонд нікому нічого не диктує. Це рекомендаційні пункти, угоди. Угоду підписують дві сторони. Уряд України і Міжнародний валютний фонд. Уряд України має право її не підписувати. Тобто тут нема диктату. Тут є угода двох сторін. А от те, що хтось буде фінансувати наші державні процедури, ну це смішно, цього ніколи не буде. Тому говорити про це... Зрозуміло. Ваша точка зору зрозуміла. Тетяно, уряд вирішив розділити фіскальну службу. Це питання зараз дуже активно обговорюється у ЗМІ. На орган митниці та орган податковий. От, на вашу думку, це принесе користь державі? Якщо так, то яку?
Це збільшить надходження до бюджету, наприклад. Ми 4 роки чекали від уряду якихось справді рішучих дій по виокремленню митної служби і, власне, створенню потужної європейської митної адміністрації. І чому з'явилася ця постанова про розподіл ДФС на 2 юридичних особи – податкову і митницю? Саме 18 грудня. Тому що в цей день мав засідати борд МВФ і мав прийняти рішення про погодження виділення Україні траншу. Брати кошти американських і іноземних платників податків від траншів МВФ і Світового банку влада може. А прийняти фінансування незалежного аудитора на те, щоб він зробив аудит НАБУ, вони не можуть. Так от, коли ми дивимося постанову урядову про розподіл ДФС, ми бачимо там зміну назв, ми бачимо там розподіл на 2 юридичних особи, але ми не бачимо там змісту, чим ці 2 новостворені інституції, податкова служба і митна служба, будуть відрізнятися від нинішнього фіскального монстра ДФС. Платникам податків їм все одно, з ким взаємодіяти. Чи з ДФС, чи з податковою, чи з митницею. Їм потрібен новий зміст, нові кадри, нова філософія, нові функції цього органу. Адже сьогодні митниця в першу чергу, знаєте, чим займається? Займається латанням дірок бюджету і виконує вказівки і уряду, і влади по наповненню бюджету. Виконується в першу чергу фіскальна функція. Натомість основна функція митниці в іноземних країнах – це безпека економічна країни і митного кордону. Друга функція – це сприяння міжнародній торгівлі. І тільки в третю чергу – це наповнення бюджету і виконання фіскальної функції. Пане Володимире, а як ви відноситеся до усього почкування, так би мовити, фіскалів? Ну, я скажу так, що це також зобов'язання уряду, це елемент програми економічної уряду про створення окремих 2 інституцій, які будуть працювати автономно одна від одної, бо досвід показав, що створення такого органу, як ще колись Міністерство доходів при славнозвісному пані Клименко, показав, що як об'єднання цих 2 функцій держави призводить до дуже серйозного зростання рівня корупції у подібному відомстві. Але я не Касандра, я не Нострадамус, я не можу сказати, що, як будуть працювати ці 2 структури, які будуть незалежно працювати друг від другу. Я єдине сподіваюся, що вони будуть виконувати свої функції, в тому числі по поповненню бюджету, бо це їх, в тому числі, конституційні функції – наповнювати бюджет України. Якщо вони не будуть наповнювати, а будуть займатися якимись філософськими речами, ці 2 інституції, то у нас не буде бюджету. А якщо у нас не буде бюджету, у нас не буде реалізації соціальних програм, реалізації інвестиційних програм і всього іншого, через що робиться, для чого робиться бюджет. Зрозуміло. Давайте перейдемо до ще однієї теми для нашої розмови. Дивне продовження історії з мораторієм на торгівлю землею. Депутати зареєстрували постанови про скасування результатів вчорашнього голосування. Процедурно це означає, що Андрій Парубій не має права підписувати ухвалений законопроект, поки Рада не розгляне ці постанови. А це може відбутись лише після 15 січня. Тобто мораторій з 1 січня діяти не буде, проте і землею вільно торгувати не вийде, бо немає закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Противники мораторію кажуть, лише це одне доводить, що у вчорашньому голосуванні сенсу не було. Пане Володимире, от я вас ще хочу запитати, ну, у продовження цієї теми, як ви вважаєте, скільки років ще в Україні буде існувати оцей мораторій на продаж землі? І взагалі, навіщо було вчорашнє голосування, якщо виявилося, що так просто можна заблокувати набрання чинності цього закону? На мій погляд, вчорашнє голосування – це був такий фестиваль популізму, це було суто політичне дійство, ніякого відношення до економічної ситуації в країні, до необхідності проведення глибоких структурних реформ в Україні, для залучення інвестицій. Це засідання і цей фестиваль страждань і популізму, який відбувався прямо на трибуні вчора, я не бачу ніякого зв'язку. Зрозуміло, що цей мораторій вже 17 років триває в Україні. І якщо політика в Україні суттєво не зміниться, ще 17 років, а може і більше, буде тривати. І всі ці роки ми будемо недоотримувати інвестиції, ми будемо не довіряти своїм людям розпоряджатися своєю власністю, ми будемо
в списку країн, таких як Корейська Народна Демократична Республіка, як Камбоджа, як Болівія. Це найбідніші країни світу, в яких також заборонено цивілізований обіг сільськогосподарської землі. Отже, це, я голосував проти цього продовження, ні, проти продовження мораторію. Я вважаю, що нам потрібно зробити рішучий крок, припинити оце, от, чесно кажучи, оболванювання людей, які 17 років відбувається, цей популізм, і прийняти цивілізований ринок обігу землі і розпочати. Якщо ви хочете, я сам з Одеси, тобто народився біля води, біля моря. Мама мені казала, якщо ти хочеш навчитися плавати, треба зайти в воду. Якщо ти будеш стояти на берегу і думати, як ти будеш плити, як треба плавати, ти ніколи не навчишся. Так само і тут. Ми 17 років розмовляємо про те, яким повинен бути ринок землі. Зрозуміла ваша думка, тобто пора вже від слів перейти до діла. Тетяна, наскільки я пам'ятаю, ви голосували за продовження мораторію. Тобто оболванювали, як каже пан Володимир. Ситуація дуже проста. Для того, щоб запрацював ринок, уряд мав внести в парламент покрокову модель запровадження цивілізованого ринку землі. Не вульгарного капіталістичного, а цивілізованого ринку. Знаєте, що це означає? Що землю, коли мораторій зніметься, в першу чергу купить той, хто на ній працює, хто її обробляє. Не агрохолдинг в першу чергу її має купити, а фермер. А сьогодні фермер має доступ до дешевого фінансування, до під низький відсоток від державних банків? Ні. Так ось, Світовий банк напрацював таку модель. Коли ми починаємо перший етап продавати невеликими лотами сільськогосподарські землі державної власності, виключно фермерам українським, виключно тим, хто обробляє землю, під спеціально розроблені механізми фінансування від державних банків. Тобто ви, як фермер, берете кредит державному банку під спеціальний механізм гарантії і придбаваєте на аукціоні невеликий лот землі державної. Це формує ринок, це формує ціну. І коли ця ціна сформована, вже є ринкова ціна, вже ніхто не скупить задешево в людей. Тільки тоді другим етапом відкривається ринок приватної сільськогосподарської землі. І в цьому законопроєкті, який було вчора проголосовано, я, наприклад, голосувала з огидою. Це був вибір між поганим і ще гіршим. Але в ньому є один пункт, через який я натисла зелену кнопку. Там є доручення уряду до 1 березня 2019 року внести в парламент оцю покрокову реформу ринку землі. Зрозуміло. Тобто ваше ставлення до цього питання спочатку чіткі прозорі правила, потім вже відкриття цих зон. Дякую вам за цю розмову. Вибачте, обмаль часу. Володимир Корений, депутат від блоку БПП, Тетяна Острікова, Самопоміч були гостями подробиць тижня. За це я вам дуже вдячний.